кожне питання в переписний ліс – це дуже великий кошт. Це перше. І велика загроза, що люди будуть відмовлятися відповідати. Тому що ніхто не може його примусити відповідати. І я бачу як соціолог, що за останні, там, от, з 2001 року, значно менше людей готові допускати у свої оселі. І ми шукаємо, самі соціологи, свої шляхи побудови виборок, щоб цю проблему вирішити. Ну, що ви хочете, якщо ви, скажімо, запланували за маршрутним методом там, певну кількість опитань, у вас спочатку тільки в 20% осель пропустять за зараз, а раніше це було і 60, і 70, і 60 було. У Європі... Ну, ще в 90-ті роки взагалі було 80. Я думаю, що у порівнянні з тим переписом треба зробити значно тонкішу структуру запитань щодо джерел доходу. Є причини, чому вони не хочуть говорити про свої доходи. Перше, вони просто бояться, що якщо знають, що вони багато заробляють, то вони стануть жертвами злочину. Навіть якщо ви, от переписника, якого буде така спеціальна форма, їм видавали от 2001 року, чемоданчик такий був, перепис, посвідчення, все є. Все одно люди, а зараз ще більше бояться, ви ж розумієте, зараз більш нестабільна ситуація, враховуючи скільки зброї, враховуючи злочинність, ну, війна і так далі. Тому зараз буде важче проводити, і люди будуть боятись. Тут має бути суттєва роз'яснювальна робота, що ці дані, переписи, ні в якому разі не можуть стати предметом зацікавлення будь-яких органів – податкової, міліції. А якщо хтось передає туди ці дані, то це вже злочин. В будь-якому суді, на якому слідстві, не дай Боже, що ти скажеш, а от бачите, наперед ви сказали стільки, а тут у вас стільки. За це буде будь-хто відповідати дуже серйозно. Тобто цю роз'яснену роботу, що ці дані сугубо конфіденційні. Але у людей залишається, я ж кажу, крім того, що вони не вірять або не знають навіть, більше двері не знають, вони думають, що це одразу передадуть у податкову інспекцію чи в міліцію. Ви ж розумієте, насправді ні. Навіть у Радянському Союзі такого не було, до речі. Все було закрито в цьому часі? Ні, конфіденційність – це головна умова перепису. Не дай Боже. Це взагалі, це свята справа. Але щоб, ну люди цього, ми це знаємо. Ми демографи, там, чиновники навіть знають, там, судді знають, там, і вони знають, що це неможливо. А якщо зроблять, то це буде злочин. Але люди не знають, от їм треба роз'яснити, що вони просто відповідають, могли взагалі відповідати. Але залишається ще один суттєвий фактор – це можливість стати, оскільки ви переписника пускаєте в свою оселю, і він дивиться, як ви живете, то завжди залишається загроза, а що, якщо він наведе когось на мою оселю. Тому краще його не пишу. Якщо 2001 року була дійсно анкета, опитувальні форми їх заповнювали вручну переписник, то зараз вже будуть, я так розумію, видавати планшети з електронної програми. Не буде паперових. І це може трохи нам полегшити ситуацію. Чому? Я поясню. От дивіться, ви телефонуєте, вам, ні, не телефонуєте, ви звертаєтесь, натискаєте дзвінок. Хто? А я переписник. А я вас не почу. Я не хочу все бути. Якщо ти з переписним листом кажеш, а може ви вийдете, ми там, я вас почекаю у дворі, от мене посвідчення, от мене чемодан, от я вас у дворі почекаю. Ну, уявіть собі, у вас три форми. Там маленькі оці такі, квадратики, куди ви маєте це. Це дуже важко. Так, а з планшетом нема проблем. Ви можете сказати, а ви може вийдете. Якщо людина не хоче все в свою оселю. І думає, ага, я його пущу, а потім він комусь скаже, мене пограбують. Ну вийдете, ну розкажіть мені. Якщо я вас дуже прошу, бо це державна нота. Ну, там будуть спеціальні інструкції.